Відомий британський вуличний художник Бенксі продасть 50 своїх робіт, щоб зібрати гроші для гуманітарної допомоги Україні. Про це митець повідомив у своєму інстаграм. Він хоче придбати 2 машини швидкої допомоги та автомобілі підтримки. Цей транспорт потрібен на Донбасі для евакуації людей з інвалідністю, людей похилого віку та поранених серед цивільного населення. Також на зібрані гроші закуплять генератори, газові обігрівачі та світильники на сонячних батареях для українських громад, які залишилися без електропостачання взимку. Цьогоріч митець приїздив на Київщину. У різних містах області артист намалював 7 графіті.